Пізнавальний екскурс в історію розвитку футболу на Коломийщині запропонував читачам журналіст і краєзнавець Василь Нагірний. У його книзі під назвою «Як у Коломиї у футбол грали» зібрано багато фактів, світлин та спогадів ветеранів копаного м'яча. Футбол на Коломийщині зародився на початку ХХ століття. Власне, цей понад 100-річний пласт його розвитку і становлення дослідив та описав автор. Мені нудно писати сухі енциклопедичні дослідження, хоча я маю напрацювання і такі. Мені хотілося, ну, бо тема специфічна сама по собі, але хотілося її подати широко для того, щоб її читали, ну, можна сказати, від підлітків. Ну, взагалі, широкий загал наших читачів. Михайло Турянський, який нині на презентації – людина-легенда. Понад 40 років він тренував юнацькі збірні Коломиї з футболу. Виховав цілу плеяду відомих футболістів, якими пишається кожен коломийський фанат. Ви знаєте, я щоденника не вів, то трудно мені всіх запам'ятати відтоді ще як те. Ну, самі основнітки – це Петро Слободян, чемпіон Європи, за київський «Динамо» грав. Тепер Паламарчук Михайло за Дніпро, Дніпропетровськ, за вищу лігу. Троянський Сергій за вищу лігу грав. Мельничук грав, Ігор Мельничук вийшов. Стахів Ігор теж за вищу лігу грав. І багато вихованців грало за другу, першу лігу. Серед людей, які активно допомагали Василю Нагірному у зборі і впорядкуванні матеріалів, був Василь Пішак. Чоловік теж попрацював на тренерській ниві, але особливо його захопила справа документування історії сучасного футболу. У мене були всі необхідні дані, фотографії, різні цифри, факти. Ну, одним словом, все, що зв'язано було з футболом обласним. Пан Василь надзвичайно задоволений з того, що в місті знайшовся автор, журналіст та краєзнавець Василь Нагірний, який впорядкував факти й спогади та видав це у книзі.